про наслідки і оперативну ситуацію в регіоні готовий розповісти нам Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради, який з нами на зв'язку. Слава Україні, пане Юрію! Слава Україні! Вітаю, друзі, героям слава! Розкажіть, яка ситуація надвечір сьогоднішній у Херсонській області? Вона залишається складною, тому що, на жаль, рівень води все ще потрохи підвищується. На жаль, так і є. Крім того, не зупинялися сьогодні і обстріли. Вони були, є люди, які посадали під час обстрілів, незважаючи на те, що російські війська чудово розуміли, що зараз проводиться масштабна евакуація населення з підтоплених населених пунктів. Стосовно, скажімо так, інфраструктури, ну, зараз там, де немає критичного підтоплення, критична інфраструктура працює. Крім того, максимально зараз працює медицина, працює ДСНС, вони зараз просто герої. Працює національна поліція. І щиро дякую всім волонтерам і представникам громадських організацій, благодійних фондів, які так само сьогодні зранку доєдналися до спільної справи допомоги херсонцям, мешканцям Херсонщини, тому що, ну, це спільна біда, і, знаєте, от саме те, як українці єднаються під час таких от подій, оце, і це і свідчить про те, що ми єдина сильна непереможна нація. Ми з вами погоджуємося, але якщо ми протягом дня от всі стежимо за новинами з Херсонщини, і от з'являється, то через 5 годин рівень води досягне піку, то ще через годину. Станом на зараз, чи сягнуло вже підтоплення критичного свого моменту? Якщо так, то скажіть, а якщо ні, то коли його можна очікувати? Дивіться, поки що, на жаль, ні, тому що, скоріш за все, події будуть розвиватися за сценарієм, коли пік буде через 24 години після моменту підриву дамби. На жаль, не спрацював більш позитивний сценарій. Зрозумієте, це залежить від кількості води, яка вийшла. Коли спочатку були там заяви, що десь там 12-11 буде пік, то розраховували на одну кількість води, виходячи з даних, які були по стану дамби на той момент. Були розрахунки спеціалістів. Зараз ми бачимо, що, на жаль, ну, негативний сценарій є. Він ще не найгірший, скажімо так, там, на жаль, ще може бути гірше. Але от сьогодні, от станом зараз, ми маємо ситуацію, коли пік ми очікуємо тільки от десь 4-5 годин ранку. Пане Юрію, ми правильно почули, вони, знаючи, що людей будуть евакуйовувати, цивільних людей будуть евакуйовувати надзвичайні служби, почали обстріл цього правого берега? Так і є. Так і є, для них це звичайна справа. Зрозумієте, ну, мова йде навіть, ну, можливо, так і неможливо казати, але я скажу, це не люди. Це істоти, для яких немає жодних цивілізаційних норм. Їхня єдина зараз мета і бажання – це знищити всіх українців, незважаючи, в якій області вони проживають. Знаходяться вони на лівому березі, на правому березі, тому що жодних евакуаційних дій з лівого берега, які вони зараз контролюють, до десь 11-12 взагалі ніхто нічого не робив. Вони зробили евакуацію там певної кількості колаборантів топових, але потім їх навіть повернули, сказали, що необхідно робити там пропагандистську картинку, повертайтеся до громади, там приймайте участь в цих відео, що нібито хтось там про щось турбується. На жаль, люди там були залишені просто залишені, і були вимушені самостійно вирішувати проблему власної безпеки і безпеки членів своєї родини. Ну, а як евакуація зараз відбувається на правому березі? Скільки людей, які дані є, вже евакуйовано? Як взагалі цей процес іде? Бо кажуть про те, що деякі люди не хочуть їхати зі своїх домівок, мотивуючи, що нібито за кілька годин все устаканиться і все стане добре. Нібито пережили окупацію, то і вода нам не страшна. Що люди мають знати в цьому процесі? Насправді, дійсно, є така тенденція, є кількість людей, які, незважаючи на всі ризики, вони просто відмовляються виїжджати. Максимум вони переїжджають в інший район міста, якщо мова про Херсон, який не є в зоні там підтоплення, до родичів, до друзів.
виїжджати надовго і далеко вдома не хочуть. Частково це пов'язано дійсно з тим, що, знаєте, людина, яка прийшла в російську окупацію, для неї дійсно все, що завгодно, це краще, ніж ця окупація. Тому прильоти, зараз затоплення, все це краще, ніж російська окупація. І вони, от виходячи з таких от міркувань, вони дійсно там частково відмовляються. Але зараз біля 1300 осіб з нашої території вже евакуйована, і цей процес насправді він зараз триває ще. Буквально перед ефіром перед нашим ефіром Володимир Зеленський заявив, що наслідки підриву Каховської ГЕС будуть зрозумілі за тиждень. Та все-таки, за вашою інформацією, станом на зараз, які наслідки ви вже можете розповісти? І, на жаль, кількість жертв, кількість травмованих? Наслідки будуть катастрофічні, насправді, не тільки для Херсонщини, для всієї України. А частково і для країн світу, тому що якщо в нас на Херсонщині не буде зрощення, поки не буде відновлена, а фактично побудована нова дамба, ну це значно зменшить кількість агропродукції, яку виробляла країна, і яка йшла на експорт, яка годувала велику кількість людей по всьому світу. Крім того, те, що в нас зараз відбулося, це дуже сильно обмежить доступ до питьової води великої кількості людей. Причому мова йде про населені пункти, які знаходяться і вище дамби, тому що зараз буде змінений рівень ґрунтових вод, і, на жаль, навіть приватні скважини у людей в селах, вони, можливо, не будуть вже працювати, тому що змінився рівень. Екологічні наслідки, вони так само будуть просто жахливі. Але тут дійсно вже виключно пізніше можна буде хоча б якісь попередні розрахунки робити, коли ми будемо бачити масштаб, скільки буде вода це стояти і яка буде степень руйнування цієї дамби в подальшому. Тому що насправді ще нічого не закінчилося. Ну і до цього всього ще додається те, що росіяни активно мінували лівий берег, так і зараз всі ці міни, вони просто плавають по воді, і про це, мабуть, варто знати тим людям, які намагаються пережити те кілька днів у себе у домівках. Окрім води, їх чекає ще і ось така небезпека, так? Так, так і є, тому що дуже багато мін було використано окупаційними військами, вони готувалися до оборони, вони боялися початку контрнаступу, і Дніпро вони замінували берег дуже сильно. Зрозуміло, що зараз вода ці міни може занести на будь-яку локацію, тому всі території, де була вода, повинні бути знов перевірені вибухотехніками для того, щоб вважати їх безпечними. Пане Юрію, ми дякуємо вам, що ви вийшли до нас в ефір. Бережіть себе. Це був Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради.